Можливо, скоро наші резервісти триматимуть зброю вдома за прикладом Швейцарії. Про це йдеться у законопроекті про оборону України, який зареєстрували нещодавно. Також за мить ви дізнаєтесь, наскільки мільярдів цьогоріч збільшились держгарантії для ВПК, як наші зброярі примудрилися пересилати складові до БТРів, коли українська армія отримає першу партію нових сухпайків, скільки есмінців «Зумвальд» будують для військового флоту США, та що армія Росії активно закуповує замість військової техніки. Військовослужбовці 199-го навчального центру ВДВ вперше взяли участь у чемпіонаті виживання в зимових умовах 2017, що проходив у Чехії. Але такі навички не завадять навіть цивільним, враховуючи реалії війни на Донбасі. Тож ми провели добу на морозі з бойовим інструктором, який покаже та розкаже вам багато корисного. У бойових умовах воїн з різних причин може залишитися наодинці. В такому разі необхідно дістатися до основного чи запасного пункту збору і евакуації підрозділу. Іноді на це можуть знадобитися не години, а дні. Сніг і мороз ускладнюють завдання, тож завжди необхідно мати при собі носимий аварійний запас або НАЗ. Він може важити до 2 кілограмів, а не займати величезний речовий мішок. Комплектуватися має бійцем особисто і заздалегідь. Якщо коротко, то в нього входять средства для добычи воды и обеззараживания, это средства для строительства укрытий, средства для разведения огня, средства для добычи пищи. В условиях выживания вам с собой большие какие-то объемы вещей тянуть смысла нет, абсолютно никакого. В'ячеслав Андрієнко, майор запасу Служби безпеки України, бойовий інструктор з різних дисциплін, парамедик, учасник АТО. Виживанням захоплювався з дитинства. Під час служби проходив спеціалізовані курси Survival, Evasion, Resistance and Escape у США та отримав сертифікат 20-го рівня. Перший ключ до виживання зимою – одяг. За американським алгоритмом Колдер він має бути чистим, сухим, непошкодженим, вільним, багатошаровим, а ви не перегріватися. У армії США встановлено 7 шарів, але принципово їх 3. У бойових умовах можна доповнити травою, ганчір'ям тощо. Також, щоб не замерзнути, у НАЗі є рятувальна ковдра 210 на 160 см або зігріваючий пакет, що після розриву 4 години триматиме температуру 50 градусів. Після намокання грітиме ще, а потім може служити фільтром для води. Варто пам'ятати, що 40% тепловтрати припадає на голову і шию, тож обов'язково мати шапку, шарф чи баф. Тісне взуття також шлях до обмороження. Если вам необходимо согреться в холодное время года, и чтобы не замерзнуть при переходе, вам могут помочь любой кусок ткани. Брезент, плащ-палатка, пончо и обычная свечка-таблетка. Одеваем пончо, садимся на наш рюкзак, ставим зажженную свечку. Через минут 10-15 здесь будет тепло, практически как в сауне. Мы можем туда залезть с капюшоном, согреться еще быстрее. При этом свеча будет, открытый огонь, постоянно находиться под вашим контролем. Багаття в зимових умовах варто розводити в заглибленій місцевості, а краще у молодому лісі, де дим не демаскує вас. До речі, його провокують сирі дрова, тож шукайте сухі. Для розпалу треба мати вологовітростійкі сірники, основну й запасну запальнички. Навіть олівець для заміток може послужити при розпалі. Але з багаттям чи без, батареї гаджетів мають бути у вас завжди в теплі. То есть, например, если это средство связи, к нему есть полевые зарядные устройства. Да? Сейчас большое распространение солнечные аккумуляторы получили. Да? Зневоднення взимку настає скоріше, ніж літом, тож забезпечення водою – одне з найголовніших ваших завдань. При собі потрібно мати хоча б літр. Якщо не судилося, то у НАЗі є кілька засобів для добування, очистки і розігріву життєдайної рідини. Пассивные мероприятия по добыче воды, то есть то время, когда невозможно развести костер, либо вы долгое время не можете находиться на одном месте, нам могут послужить следующие методы. Это у нас гермомешок, по сути, в который мы набираем небольшое количество снега. Закрываем этот гермомешок, для того, чтобы он не протек, лишний воздух из него сдуваем и помещаем к себе под одежду. Але топлений сніг довго вживати не можна, бо він не має солі і вимиває її з вашого організму. Тож краще найскоріше знайти незамерзлу водойму чи інше джерело. І хоч без їжі боєць проживе кілька діб, не завадить мати при собі елементарне. Это у нас минимальный запас продуктов. Это сухая овсяная каша. В этой штуке ее прямо заваривать можно. Овсяная каша с мясом. В этой упаковке порядка 400 килокалорий. Да? Этого нам хватит на полдня. Можно есть сухой, можно заваривать кипятком. Это у нас специальный
так называемый морской рацион, энергетические батончики, срок хранения которых около 5 лет. Каждый этот батончик по 500 килокалорий. Вот это суточный запас килокалорий для человека. 3 батончика. Також необхідний запас меду і цукру, але й у аптечці є чим поживитися. Наприклад, відома усім, радянська зірка, окрім іншого, може послужити і чаєм. Мінімальний ваш запас медицини має включати пластир, медичні леза, велику спиртову серветку, знеболюючий набір потрібних таблеток і препаратів від отруєння, алергії тощо. Для отдыха или дневки нам с вами необходимо найти место посерьезнее. В данном случае какая-то нора, кормлевая часть дерева. Здесь есть естественный навес, чтобы нас не мочили осадки. И фоновое значение местности подходит плюс-минус для того, чтобы я неплохо замаскировался. Тут вам може знадобитися запас паракорду, дротова пила, яка, на жаль, боїться перегріву. Свечка на такой одной комфорке горит порядка 6 часов. Это у нас свернутый в рулетике гофрокартон от обычных картонных коробок. Бойових завдань не передбачається, тож можна провести тут ніч. Хоча зазвичай профі відпочивають вдень, а пересуваються у темну пору. Я бы все-таки не оставлял на всю ночь огонь, так как если мы находимся на территории противника, огонь нас может серьезно демаскировать, начиная с запаха, заканчивая светом. Вот, поэтому необходимый уровень подогреваем мы, да, и потом просто эту штуку тушим, так как эта баночка уже будет горячей, вот мы можем ее себе за пазуху и таким образом греться. Надо следить в любом случае за тем, чтобы была постоянная вентиляция, потому что СО2, угарный газ, он же, да, может подкрасться незаметно, и вы там задохнетесь. У носимому аварійному запасі бойового інструктора ще багато важливих елементів. Це запасний мультитул, карточка з кінцевиками для стріл і рибальські снасті. Це механізм пуску зеленої ракети, дзеркало-геліограф, аварійний ліхтар та надпотужний свисток, щоб вас помітили на відстані до 25 кілометрів. Ну і, звісно, презерватив, приладдя для шиття і пара 200-літрових сміттєвих мішків, які мають по кілька видів призначення. Але відкинувши усе це, головне психологічно витримати процес виживання і слідувати принципу В'ячеслава – ніколи не здаватись. Кабінет міністрів України надав 11 підприємствам військово-промислового комплексу державних гарантій по внутрішнім кредитам майже на 3 мільярди гривень. Таким чином, у поточному році загальна сума держгарантій складе понад 31,5 мільярд. Цим позитивом починаємо дайджест новин за тиждень. 3500 годин за минулий рік налітали наші вертолітники у Демократичній Республіці Конго. Українські Мі-8 та Мі-24 за цей період перевезли понад 12 тисяч пасажирів та 600 тонн вантажів. Нагадаємо, скоро завершиться 18-та ротація окремого вертолітного загону місії ООН зі стабілізації у цій Африканській республіці. На складі однієї з транспортних компаній було помічено 2 сталевих бронекорпуси для бойових модулів БМ-7 «Парус», які встановлюють на БТР-4. Відомо, що відправником виступає Житомирський бронетанковий завод, а отримувачем – Харківське конструкторське бюро імені Морозова. Це є грубим порушенням перевезення складових частин для військової техніки, адже може призвести до витоку характеристик виробу. Бійці Нацгвардії випробовують нові шоломофони для танкових підрозділів. Розробка пристрою почалась у серпні 2016 року. Шолом оснащено активним захистом для вух та сучасною електронікою, а його балістичні якості оберігатимуть бійця від уламків, фізичних, звукових впливів та контузій. Міністерство оборони України розпочинає закупівлю нових сухпайків для армії. Вони матимуть 7 різних денних раціонів. До 30 травня війську має бути поставлена перша партія – 112 тисяч комплектів. Весь цей обсяг розбито на 5 лотів, і у оборонному відомстві сподіваються на участь у торгах різних постачальників для порівняння ціни. Одеський протезний центр без обмежень продемонстрував свої розробки. Вироби вітчизняного виробництва дозволять воїнам АТО, що втратили кінцівки, самостійно пересуватися і витримувати типові навантаження. Досягненням виробників є суттєве зменшення ваги протеза, яке складає всього 1 кілограм. Компанія ProHands, що спеціалізується на тренажерах для рук, випустила новий пристрій ProHands Tactical. З його допомогою стрілець звикає справлятися з віддачею. Покращуються навички прицілювання та натискання на спусковий гачок. Коштує такий майже $45, хоча більшість краще придбає за ці кошти набої та ретельно постріляє.
Засновник Boston Dynamics Марк Рейберт продемонстрував нову розробку компанії робота Хендл. Його дітище здатне пересуватися навіть на похилих поверхнях, перестрибувати через перешкоди і самостійно підніматись при падінні. За задумом інженера, гуманоїд має переносити коробки з місця на місце і виконувати просту роботу. У 2016 році Міноборони Російської Федерації закупило вдвічі більше надувних макетів техніки, ніж у попередній. І цьогоріч тенденція йде до зростання. А в Білорусі військовослужбовці, прочитавши свіжі примірники військової газети «Во славу Родини», вирішили використати її в якості додаткового засобу маскування своїх БМП-2 у зимовий період. Американський посол у Казахстані Джордж Крол передав Міноборони країни 4-й вертоліт Хью-2. Збройні сили Тунісу прийняли перші 6 американських легких розвідувально-ударних вертольотів Bell OH-58D Kiowa Warrior. А в інтернеті з'явилося відео польоту відразу 10 конвертопланів CV-22 Osprey. Компанія Озерлаб випускатиме одноразовий картонний безпілотник Апсара для сил спеціальних операцій, що може вести розвідку, доставляти невеликі вантажі та проривати систему ППО ворога. А Нью-Йоркський Барт Коледж і організація КНАС створили довідник серійних безпілотників світу, куди вже занесено 150 зразків з 48 країн. Днями у США урочисто вивели зі складу ВМС перший у світі атомний авіаносець CVN-65 Enterprise. За 55-річну службу судно пройшло понад 1 мільйон морських миль, а компанія General Dynamics передала командуванню військового флоту черговий ескадренний міноносець класу Арлі Берг DDG-115 Рафаель Перальта. Тиждень тому у верфі General Dynamics у штаті Мен заклали кіль 3-го есмінця класу Зумвальд. Завдяки модульному будівництву на цей момент USS Ліндон Джонсон побудований вже на 60%. Тож ми вирішили розповісти вам про перше судно з бортовим номером DDG-1000, який було прийнято до складу флоту США минулого року. Він радше нагадує кадри з якоїсь фантастичної кінострічки, аніж бойовий корабель. Найсучасніше та й найдорожче військове судно в історії. Ескадрений міноносець «Зумвальд» – новинка ВМС США та гордість усього американського флоту. Будівництво розпочалося у 2008-му, а на воду корабель спустили в 2013-му. У мене є великі плани на цей корабель. Наразі наростаючою загрозою є Північна Корея з її ядерними випробуваннями. Я сподіваюся, що «Зумвальд» відіграє важливу роль у вирішенні цих проблем. Ми повинні продовжувати розвивати бойові судна на кшталт цього есмінця. «Зумвальд» будувався компанією General Dynamics на верфі у штаті Мен. Відразу кидається в очі незвична форма судна. Та це далеко не єдина новація проекту. Тут втілені найсучасніші технології та революційні рішення, починаючи синтезом палива з морської води і закінчуючи можливістю встановлення рельсотрона або лазерної гармати. Корабель показав себе чудово, все в ньому є новим. Його корпус, вбудовані антени, енергосистема дозволяє не лише керувати судном, а й виробляти допоміжну енергію і контролювати бойові системи. Саме енергосистема є чи не найголовнішою особливістю новітнього есмінця. Судно водотонажністю в понад 14 тисяч тонн вводиться у дію за допомогою 2 газових турбін. Вони мають потужність у 78 МВт, що у 6 разів більше, ніж в інших кораблів даного типу. Максимальна швидкість становить 30 вузлів. Щоправда, в листопаді 2016-го корабель уже мав проблеми із цією надсучасною силовою установкою. Тоді на ремонтні роботи знадобилося 9 днів. Корабель є унікальним у декількох відношеннях. По-перше, він високотехнологічний, це стосується і зв'язку, і систем управління судном. За розмірами він вдвічі більший за будь-який корабель даного класу, але керує ним вдвічі менша кількість екіпажу. Стандартна команда звичайного ескадреного есмінцю складає близько 300 осіб. На «Зумвальді» їх всього 158. Це завдяки численним автоматизованим процесам, де людське втручання мінімальне. А ось так ця чудо-машина виглядає зсередини. Цікаво, у яких умовах проживають члени екіпажу. Це мій перший корабель, і я відчуваю себе щасливчиком. Ось це кімната для екіпажу. Ми маємо ноутбуки з підключенням до мережі. Також у нас є особиста ванна кімната та необхідне побутове приладдя. Основними завданнями есмінця є боротьба з ворожою авіацією, підтримка військ з моря та нанесення ударів по наземним цілям. Для цього «Зумвальд» озброєний крилатими ракетами «Томагавк» та 2 інноваційними 155-мм гарматами AGS. Останні є новітньою розробкою BAE Systems і не мають аналогів у світі.
На додачу встановлені дві 57-мм зенітно-артилерійські комплекси МК-110. Також в ангарі розміщений гелікоптер «Чорний яструб» і 3 безпілотники. Окрім цього, на кормі передбачено 2 човни для «Командос». Це судно є малопомітним. Його важко засікти як на радарі, так і акустичними системами. Це дає кораблю значну перевагу в бою, адже за ним важко стежити, а відповідно і атакувати. Цікаво, що за своїми розмірами «Зумвальд» більше відповідає класу крейсер. Проте через лінгвістичні колізії автори проекту вирішили назвати його саме есмінцем, а в американській термінології – дестройером, тобто руйнівником. Тому що крейсер в англійському варіанті круїзер частіше асоціюється з круїзним лайнером, аніж з бойовим кораблем. До того ж, клас крейсерів взагалі вимирає. Вони залишились лише в США, Росії і один зразок ще на озброєнні флоту Перу. Зумфальд обійшовся ВМС США у понад 4 мільярди доларів. Відтак довелося відмовитися від планів будівництва 65 таких кораблів і скоротити їх кількість до 3. Влітку 2016-го на воду спустили друге судно цього проекту – Міхеїл Монсур. Останні есміни серії мають добудувати у 2018-му. Наступного тижня розповімо вам про Ізюмський приладобудівний завод та новий український літак Ан-178. А на сьогодні це все. Побачимось.